Україна діджиталізується, і цим успішно користуються шахраї. Майже 80 тисяч людей звернулися до кіберполіції, бо втратили гроші через фінансові розрахунки в інтернеті. Повідомлення про приз чи про те, що картка заблокована, насправді може бути атакою хакерів. Як цьому протистояти, і головне, чи можна повернути вкрадене, поцікавилася Ірина Баглай. Телефон Євгена розривався від дзвінків друзів, і в усіх одне питання. Все ли у мене хорошо? Я спросив, в чому діло. Вона мені розказала про те, що я їй писав в Фейсбуці, спросив, як діла, а після цього одразу ж попросив 4 тисячі гривень. Виявилося, що його сторінку у соцмережі зламали і розіслали зо два десятки повідомлень із однаковим текстом «потрібні гроші». Саме печальне, що одна дівчина реально відправила гроші. З вашого рахунку намагаються зняти гроші. Карта заблокована, передзвоніть. Надішліть код за цим номером. І вже класична схема. Дзвінок серед ночі з істеричним текстом. Ваш син у халепі. Переведіть кошти терміново. Навіть дають нібито йому слухавку, і ви нібито чуєте рідний голос. Психолог пояснює, такі слухові галюцинації – це результат стресу, і цим вдало користуються маніпулятори. Знижується когнітивний контроль, і лобна кора, яка відповідає за логіку, починає хуже працювати. І у вас починається стан тривоги. А в тривозі можна діяти з чоловіком що угодно. Схем виманювання грошей і обнулення платіжних карток не перелічити. Світ діджиталізується, і шахраї в авангарді. Одним із перших трансформують своє фішинг-ремесло, тобто вміння піймати жертву. Це така рибалка, да? Тобто вас ловлять на крючок. Вам присилають якісь посилки, вам присилають якісь цікаві картинки, а ну-ка, посмотри, що там знаходиться. Зловмисленнику важливо, щоб ви нажали на цю посилку, це значить, що вас зафішили. А все тому, що людиною рухає цікавість. В Америці провели експеримент по території студмістечка, де навчаються майбутні програмісти. Розкидали флешки із вірусом. 90% підняли цю флешку. От, і 50% точно відкрили файли, які були на неї. А на ній вірус відмичка до рахунків та пошти. Від шахрайства не застрахований ніхто, і уникнути хакерських атак майже нереально. Адже всі наші телефони є в базах, які легко і регулярно зливають та продають. А от чи реально повернути своє? Юристи кажуть, так. Навіть погасити суму з мошенника, якщо він у вас там заволодів вашими деньгами. І це не просто обнадійливі слова, запевняють всі наші експерти. Кожен із них теж стикався з шахрайством. Перше, не лінуйте і звертайтеся в поліцію. Принаймні, телефон шахрая буде заблокований і в чорному списку. Ти маєш право бути активним. Слідователь плохо працює, відвод слідувателю. Заявлення про те, щоб його привлекли до відповідальності. Фінансова грамотність – зброя проти крадіїв. Повернути навіть зняті гроші з картки можливо, але за певних умов. Приміром, якщо є страховка. Такі послуги надають банки. А ще експерт застерігає, в жодному разі не торкатися сумнівних коштів, які впали вам на картку нібито помилково. Ви в даному випадку можете бути в цепочці ворованих денежних средств. Тобто, условно, через вас може бути прогонка денег, які своровані где-то. І, відповідно, коли буде розбор якихось польотів, зв'язаних з уголовними справами, воровства денег, то ви можете, не зная, бути учасником, соучасником. Доступ до вашої платіжної системи шахраї можуть отримати і через електронну пошту, надсилаючи вам фейкові повідомлення про її злам. Срочно зайдіть, нажміть кнопку, введіть новий пароль там і так далі. И это просто фейк. І якщо він от нажимає на цей пароль, то це вже може бути катастрофа. Під сотню тисяч випадків – це статистика успішного шахрайства із платіжними картами українців минулого року. І більшість із них – в інтернеті. Аби не опинитися в лавах ошуканих, не відповідайте на жодні сумнівні повідомлення. Перевіряйте інформацію, отриману нібито від банку, телефонуйте в офіційні кол-центри по номерах, вказаних на вашій картці. А саму її тримайте подалі від чужих очей. Не передзвонюйте на невідомі вам номери. Регулярно міняйте паролі, а краще встановіть додаток, який їх зберігає. Ірина Баглай, Олена Мандалюк. Подробиці телеканал Інтер.